То ми штуку 200 потратили на цей, на білет. В районі $1000 ми потратили на білет до назад. Ну, не є дешево, коротше. Ну, але це Новий рік, свята, самі розумієте. Далі взяли цю машину. Машина BMW X5 коштувала мені $500. Не є так дешево, коротше, тому що під самий кінець Ігор скинув ссылку, що там якісь взагалі машини були пікапи, нормальні машини по $140, і хлопці перебукали. Я зараз вам покажу, як виглядає наша хата. Ці пікапи хлопці взяли там по $140, дуже класна ціна. Ігора пікап. Це наша хата, яку ми орендували. Дениса пікап. Дали нам ось таку тачку. Це, коротше, якийсь RAM Special Edition на 7 днів за $170. Це вже включено сюди все. Дивіться, який ще прикол. Я відкриваю. О, відкрив. Дивіться, відкриваєш двері. Оп. Блін, але дуже крута машина. Всі рулі підігріваються, сідушки підігріваються. Якийсь Limited Edition. $170. Це... Я би завжди таке брав за $170, тому Colorado топчик. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Load & Go. Ми підіб'ємо підсумки 2023 року. Що у нас в компанії відбувалося, як це все відбувалося, що ми зробили, де ми проїбалися і, в принципі, що ми будемо робити в 2024 році. Віталік, що кажеш? Класний рік був 23-й чи таке? Класний. Був не простий, але класний. Не простий, але класний. У 2023 році ми на 3 мільйони більше ревеню зробили, ніж у 22-му. Переважно всі компанії набагато менші гроси роблять, ніж взагалі в них були в попередні роки. Ну, в нашому випадку, наоборот, ми ростемо навіть в херовий сезон. Скільки в нас було? Вроді 50 траків на початку року, а закінчили рік з 86. 76 траків. Або 87, точно не пам'ятаю. Наближаємося до 100. Була ціль там 100, але не вийшло, ну нічого. Нічого. Я думаю, що в січні ціль буде зроблена. Рік був непростий взагалі-то, бо дуже закрилося багато тракових компаній. І закрилися вони через те, що ціна проїждженої милі для траку виросла, що я бачив, з $1.70, яка вважалася завжди нормою, до $2.20 на сьогоднішній день. Рейти, які зараз диспетчера компанії перевозять грузи, в районі 2.20 також. Якісь компанії стараються зробити там трошки більше, якісь компанії не можуть зробити через некваліфікованих диспетчерів і завжди роблять навіть менше, ніж 2.20. Тобто є компанії, які роблять в районі $2. Наша компанія, за рік я вам зараз точно не скажу, я зараз не коло комп'ютера, виїжджали за Чикаго в Колорадо, я забув, тобто за цей тиждень останній, ще скажімо, якраз у 2023 році, це було десь 2.27 за милю. Ми стараємося зараз досить точно його вирахувати. Ну, я б сказав, що це теж в районі $2.10. Це в нашій компанії. Тому і закривалося дуже багато тракових компаній, бо тому що якщо в нас 2.10, ми компанія, яка працює з операторами, у нас не дуже багато наших компанійських траків. Ми не купляли траки в 2022 році по $230 000. Ми такого не робили. Ми завжди по нормальних цінах старалися купити наш еквіпмент. І тому в нас 2.10 за милю. Це плюс-мінус. А уявіть собі, що сталося, який там кост per mile тих компаній, які покупляли ці траки на багато дорожче, ніж ми їх купляли. І деякі компанії не купляли 1-2 траки, а 50 траків, наприклад. Ну, коротше, такі компанії зараз закриваються. Це взагалі ця вся індустрія, вона така, скажімо, це круг, сайкл, як ми тут кажемо. Можна сказати, там сезонність. І коли поганий сезон, коли компанія там погано продумала якусь стратегію, не передбачила цей поганий сезон, або не настільки поганий сезон, і все. І це компанії не витримують цього тиску, не витримують цих пейментів, яким їм потрібно платити, і вони закриваються. Ой, яка аварія. Блін, оце жалко Поршика. Оу, дем. Ще 2 Порша. Як жалко. Походу пацики собі вирішили політати перед Крісмасом. Я впевнений, що був якийсь мінімальний рейс. Представляєте, розбити Порш перед Різдвом. Це такий, типу, новорічний подарок, чи що, не знаю. Дивіться, давайте розберемо в натурі, розберемо таку маленьку ситуацію, що буде ось цьому водію, який розбив Порш. Скоріше за все, випишуть йому тікет
тобто якийсь штраф мінімальний, ну може і не мінімальний, дадуть якусь там школу, щоб він походив, і він буде їздити далі. Що буде з машиною? Якщо в нього була нормальна страхова, то заплатять йому повністю всі гроші за ту машину і все. І він, якщо, наприклад, навіть та машина була в кредит, йому заплатять ці всі гроші, він виплатить кредит, і різницю, яку він вже заплатив протягом того часу, коли машина була в кредит, він собі просто поставить в кишеню. Фінансових витрат при такій аварії практично не буде. Те саме зазвичай відбувається з траками, це просто дуже неприємні ситуації. Тут ще дуже часто бувають включені товінги, але якщо у вас нормальна страхова, то товінг покритий вашою страховою. Також є різні полісі, чи як вона називається. Інколи ліміт товінгу може бути 20 тисяч, 30 тисяч, є безлімітний товінг. Якщо у тебе трак згорає, наприклад, ось тут на хайвеї в тебе згорає трак, то товінгова компанія тобі прийшле рахунок, можливо, і на 100 тисяч доларів. Ну, таке буває. Я чув, що і присилали на 150 тисяч доларів, а якщо в тебе на страховій товінг тільки 25 тисяч ліміт, то ти маєш заплатити все зі своєї кишені, або товінг, оця компанія, яка робила цю всю роботу, буде йти проти тебе в суд. Якщо в тебе є компанія, якщо в тебе є якісь там траки на тій компанії, не тільки ось це, і якщо товінгова компанія в суді виграє в тебе це діло, то скоріше за все, що ти будеш платити дуже багато грошей. Нам дуже повезло, ми взяли цього року страхову з безлімітним товінгом, тому ми вже в принципі готові до будь-яких ситуацій. У нас вже є кеп-страховка, це страхова, наприклад, ти купуєш трак, який коштує 100 тисяч доларів. Проходить один рік, ти виплатив, ну там, грубо кажучи, 20 тисяч доларів. Тобто тобі виплачувати ще 80 тисяч доларів. І ти розбиваєш ось цей трак. Приходить страховий аджастер, тобто людина, яка оцінює ось цей трак. Приходить, дивиться на цей трак, каже, вартість цього траку 60 тисяч доларів. І тобі віддають 60 тисяч доларів. А ось цих 20 тисяч доларів, ще яких ти маєш заплатити, ти вже платиш зі своєї кишені. Але коли в тебе є gap insurance, тобто страхівка, яка покриває різницю вартості цього траку, то тобі заплатять повністю всю суму і тобі не треба буде доплачувати зі своєї кишені. Є дуже багато різних страхових моментів, дуже багато різних штук, які потрібно знати, щоб зробити собі класну страхову, класну страхівку. І щоб в цьому розібратися, самому дуже важко в цьому розібратися. Ти повинен мати якихось дуже крутих агентів, насправді. Ми працювали з одним агентом, і в порівнянні з тим агентом, який був у нас раніше, наші хлопці — це просто якийсь космос. Вони нам розказали всі моменти, всі нюанси, вони нічого не приховували, все як має бути, розказали, розкрили по полочкам. І надіюся, що якщо у нас буде якийсь там ексидент, якась аварія дуже жорстка, що нам не треба буде доплачувати нічого своєї кишені, а страхова все покриє. Тому то така штука. Підсумки ми і так підбиваємо кожного тижня і знаємо, що відбувається. Це для нас не сюрприз, чим цей рік закінчується. Ми були готові, ми це все спланували ще в минулому році, і досить круто планувати стратегію, тому що, як показує практика, вона збувається. Можливо, не на 100%, можливо, на 110%. В нашому випадку воно, все, що ми запланували, не збулося до кінця, але це нормально, ми готові були до цього. І так, давайте розкажу вам трохи цифр. За 2022 у нас було в районі 15 мільйонів, за 2023 у нас стало 18 мільйонів. На 3 мільйони більше. Скажете ви, а що це 3 мільйони, да? Для такого бізнесу, там, де працює практично 150 людей. Можливо, це і мало, я не спорю, але прикол був в тому, що цей рік був дуже поганий. І незважаючи на цей поганий маркет, коли багато величезних компаній закривалося, банкрутували, ще якась фігня відбувалася, зменшувалися, було 300, стало 100 траків. Ми в цей рік виросли. І наш гроз збільшився, що є офігеннішим показником для нас. Тому що якщо буде рік крутий, маркет буде офігенний, ми будемо рости дуже-дуже швидко і дуже класно. По кількості траків. Ціль була 100 траків до кінця року. На жаль, не виконали ціль, але нічого. Ми сильно через це не переймаємося, тому що в січні вже буде 100. Чуть-чуть просто провтикали з розрахунками, коли це все станеться. Закрили рік ми, по-моєму, було 87 траків, із яких 80-82 були завжди на дорозі. Виросли з 50 траків до 86 траків.
що є круто, прикольно і офігенно, я би так сказав. Всіх вітаю вас з цими святами. 2024 має бути найофігенніший рік для всіх. Я сподіваюся, що закінчиться війна в Україні, люди будуть набагато щасливіші, пройде криза всюди, русня подохне і всім людям на землі буде офігенно жити. Ми вже з вами у 2024 році. Американці вже взагалі закінчили все святкувати. Зразу після Різдва вони Новий рік так не святкують, як ми. Мали можливість купити досить багато траків. Декілька нових траків, але більшості це були використані, юзані траки. Через те, що це ще були такі постковідні часи, початок 2023 року. Тобто було важко знайти нові траки. Ми купили 3 чи 4 нових траки, які вже були заказані ще там, скажімо, у 2022 році. Тому більше нових ми в 2023 році не отримали, але нам близько 10-12 траків вийшло купити юзаних, тобто вже вживаних траків. Ми планували таке, ми йшли по нашому місячному плані. Ми робили все, що ми собі запланували ще в початку 2023 році. Плани на 2024 рік. Що ми маємо? На сьогоднішній день ми вже маємо заказаних 10 траків. Ми будемо шукати водіїв з досвідом на нові траки. Так що пишіть, якщо хтось з вас має знайомих, або ви, наприклад, дивитеся наш канал і хотіли би попробувати співпрацювати з нашою компанією. Також в новому році ми вже будемо серйозніше підходити до питання різних трейлерів. В загальному нам треба буде докупити більше деревенів під наші нові траки, що ми будемо робити. Деревени, до речі, дуже зараз подешевшили. Якщо колись там минулих років ви брали їх там по 60-70 тисяч доларів, ми вже знаємо, що зараз і по 39 тисяч доларів продаються деревени новенькі, які можна купити. І ми будемо це робити для наших нових траків. Ми вже, як ви знаєте, ми вже працюємо вже із драйвенами, із ріферами, із флетбедами. Точно ми будемо збільшувати різноманітність трейлерів в нашій компанії. Це буде більше ріферів, 100% буде більше флетбедів. Слідкуйте за нами, як на це буде получатися чи не буде. У 2023 році почали партнеритися з різними шапами. Зараз у нас, коли трак ламається і він в Іллінойсі, то немає такого дня чи часу, коли нам треба зремонтувати трак, а нема де. Тому це багато про що говорить, тому що ми любимо працювати з відповідальними людьми. Відповідальні люди люблять працювати з нами, бо знають, що завжди будуть оплати за ті ремонти. Ми нікого ніколи не кидаємо, стараємося працювати чесно, відверто, щоб людям, в принципі, подобалося. І коли ти от так робиш, ти, в принципі, получаєш ось такий самий зворотній зв'язок. Нам приходить 10 брендню траків в наступному році. Вже перших 4 чи 6 буде в середині лютого. Бабки ми вже практично нарішали на ці траки. Я би сказав, це було досить легко. Позвонили такій людині, яка просто вирішує ці всі питання грошові. І сказали, що нам треба купити 10 траків. Він взявся за роботу і пройшло буквально тиждень-два. І він вже каже, що є декілька банків, які готові нам фінансувати цих 10 траків, що є дуже круто, і під невеликий процент якісь штуки попідписувати, порішати. І все, ми будемо мати скоро 10 брендню траків. Кредити дають. Головне показати правильні цифри. Тобто, головне показати так, як є насправді. Не прибіднятися, не розказувати, що ви там піпець які молодці. Просто показувати правду. Ті люди, які нам це роблять, в них є всі наші транзакції, вони нам все роблять. Тому будемо надіятися, що все буде круто. До речі, люди, підписники, водії, друзі, я не знаю, всі, хто нас дивляться, будь ласка, напишіть, які б теми вам були цікаві, щоб ми зазняли у 2024 році. Тому що зазняти 40-50 відео можна, але хочеться так знімати щось таке, щоб вам було цікаво. Як ми вже і зазначили, десь в районі почали рік з 30 людей, закінчили рік десь 45 людей. Тобто за цілий рік найняли плюс 15 працівників в офіс. Коли я говорю в офіс, я маю на увазі людей, які не водії, які працюють там диспетчерами, акаунтинг, сейфті, фліт-менеджери, і не обов'язково в офісі, а можуть і бути за кордоном в Україні. Тобто загальна кількість стала 45. І до речі, кому цікаво, якщо ви дуже крутий спеціаліст або шукаєте роботу, заходіть на наш веб-сайт, який ми також дуже сильно
розвинули, вдосконалили. Залишайте свої заявки, і ми обов'язково їх переглянемо і зв'яжемось з вами. Ми завжди шукаємо людей, неважливо які позиції. Якщо, наприклад, сьогодні навіть ви не будете нам підходити, то можливо за тиждень або за місяць ви будете нам потрібні. Тому залишайте заявки, і ми обов'язково до вас повернемося з ними. 2023 рік. 2023 рік нам дав нас дуже багато. Я думаю, що цей рік більше нас навчив. Він нам дав дуже багато досвіду. Потрібно мати плани Б, план С, як то кажуть, ABC. Досить був повчальний рік в загальному для нас. Долучалися до різних івентів, подій, на які ми також жертвували гроші, донатили. Завжди стараємося підтримувати воїнів, тому що я надіюся, що в 2024 році це одне з, скажімо, наших найбільших бажань, щоб ця вся херня, ця вся війна закінчилася нарешті, чим пошвидше. Я бажаю перемоги нам в новому році. Перемога – це найголовніше, що нам треба. Yeah, desperado.